Два брати. Жив один бідний чоловік. Мав він два хлопчики, і були ті хлопчики між собою дуже схожі. Якось пішов той чоловік у ліс по гриби і побачив на дубі гніздо. Поліз він на дуба, дивиться, а в гнізді золоте яйце. Узяв він те яйце та й пішов до свого багатого брата. Думає, продам братові, бо що я бідний із ним зроблю? Купив багач яйце, а бідний за ті гроші купив їсти. Через кілька днів пішов бідний знову у ліс. Ходив-ходив по лісі і забачив золоту птаху. То, мабуть, та птаха, що несе золоті яйця, думає він. Узяв рогатку і вистрілив камінчиком, та й збив ту птаху. Хопив він її, приносить додому і каже жінці: «Гарна птаха, але чим її годувати, як живемо бідно? Давай продамо братові». Поніс він птаху до брата і продав. Коли бідний пішов додому, багатий брат зачав обдивлятися птаху і побачив, що під крилом написано: «Хто з'їсть моє серце і печінку, у того кожного ранку буде під подушкою золото». Каже він жінці: «Зарубай цю птаху і звари, але ніхто не має права їсти з неї м'ясо, я все з'їм». Жінка зарубала птаху і поставила варити, а хлопці бідняка прийшли до свого вуйка. Жінка багача вийшла з хати, а хлопці до баняка і знайшли те м'ясо. Один схопив серце, а другий печінку. Жінка приходить на кухню і бачить, що вони щось їдять. «Що ви їсте?» «Ми подивилися в баняк. Там були великі шматки м'яса, то ми їх не брали, а з'їли два маленьких шматочки». Вона до баняка, а там серця й печінки нема. Та й зарубала когута. Узяла з нього серце й печінку і вкинула в баняк. Як усе зварилося, жінка поставила м'ясо перед чоловіком. Той подивився, все є, і печінка, і серце на місці. З'їв він усе і ліг спати. Устає багач рано, нема ніякого золота. А хлопчики повставали, їх мама прибирала постіль, дивиться, під обома подушками золото. І в наступні дні так само. Бідний і похвалився багатому братові: «У моїх хлопців кожного ранку під головами золото». А брат каже йому: «Ти з хлопцями роби щось, бо як учує влада, то будеш пацити біду з ними. Кажуть, що вони крадуть». Перепудився бідний брат. Бере він своїх хлопців і веде у ліс. «Сидіть тут, – каже, – а я зараз прийду. Назбираю дров і підемо додому». Та й утік від них. Хлопці ходять, ходять по лісі і не можуть вийти. Так ходили до вечора, а увечері здибав їх лісник. «Що ви, хлопці, тут шукаєте?» І вони розказали, що тато привів їх і лишив. У того лісника не було дітей. Каже він хлопцям: «А ідіть до мене жити». Живуть вони в лісника, і кожного ранку знаходить лісник у них під головами золото. Те золото лісник складав, а їх учив на мисливців. Ходять вони по лісі, стріляють дичину. І виросли хлопці в того лісника. Він мав їх за своїх дітей. Як виповнилося їм по 20 років, подумали вони: «Чого будемо сидіти на місці? Підемо в світ». Сказали про це.
Як хто із вас прийде до того дуба і побачить, що ніж чистий, значить живі обидва, а як ніж буде і ржавий, то нема вже одного. І пішли вони. Ідуть, скільки йдуть, а кругом пустиня, нема чого їсти. Вирішили вони вбити якусь дичину. Забачили зайчиху. Ціляться в неї, а та кричить: «Хлопці, не стріляйте, я дам вам двоє зайченят». І дала їм зайчиха двоє зайченят. Понесли вони зайченяти з собою. Ідуть брати далі, дивляться, назустріч біжить вовчиця. Тільки націлилися, а вона каже: «Лишіть мене, хлопці, я дам вам двоє вовченят». Вони лишили її і взяли двоє вовченят. Ідуть далі, а назустріч лев. Ціляться вони вбити його, а лев каже: «Не вбивайте мене, я вам дам двоє маленьких левів». Дам їм лев двоє левенят, і пішли вони далі. Ішли вони, йшли, і вирішили розділитися. Ти підеш в один бік, а я в другий. Поділилися брати дичиною, узяв кожен по зайченяті, вовченяті, левеняті, і встромили ніж у дуб, та й розійшлися. Один ішов, скільки йшов, і потрапив у город. Бачить, у городі чорні прапори. Зайшов у корчму, і дичина разом із ним. Нагодував він дичину, пообідав сам, і питає людей, що були у корчмі: «Чого у вас город такий смутний і чорні прапори розвішані?» А йому кажуть: «У нас у городі є дракон, і кожна сім'я мусить по черзі дати йому щодня чоловіка, щоб з'їв. Дали вже всі люди, і прийшла черга царя. А він має лише одну дочку, тому й сказав цар почепити чорні прапори». Хлопець спитав корчмаря: «А де той дракон?» «За городом є велика скала. До тої скали возять драконові людей». Вийшов він із корчми і йде до тої скали. Прийшов увечері, переспав під скалою, а рано встав і лізе на скалу до дракона. А там палац. Він зайшов туди, у палаці нікого. На столі щось налито в дві склянки і записка. У записці написано: «Хто вип'є з цих склянок, то буде дуже сильний, перед дверима закопаний меч». Хлопець не п'є із склянок, а йде викопувати меч. Відкопав, а з місця зрушити не може, такий він важкий. Зайшов хлопець до палацу, випив з однієї склянки, вийшов і легко підняв меч. Але розмахнути ним не може, то він зайшов та випив ще й з другої склянки і зробився такий сильний, що розмахував мечем, як хотів. Привели туди цареву дочку. Забачила його дівчина й каже: «Іди звідси, бо з'їсть і тебе дракон». «Як з'їсть, каже, то най'їсть нас обох, я хочу побачити, що то за дракон». А привів царівну міністр і сховався. Хлопець його не бачив. Прийшов дракон. Як угледів хлопця й дівчину, то втішився: «Замість одного двох із'їм». А хлопець як розмахнув мечем, то так і видрубав драконові шість голів. Лиш одна голова в дракона лишилася. А дівчина забачила, що хазяїнові важко, кинулися на дракона і рве його. Хлопець тим часом відрубав драконові і сьому голову. Як сконав дракон,
Хлопець і каже: «Давай спочнемо трохи, а потім підемо». Лягли вони спочивати. Спершу дівчина, а далі хлопець. Коло хлопця лев, коло лева вовк, а крайній заєць. Наказує хлопець левові: «Я буду спати, а ти стережи. Як хтось ітиме, розбуди мене». Лев захотів спати, та й каже вовкові: «Я буду спати, а ти стережи. Як щось побачиш, то буди мене». Вовк теж захотів спати, та й каже зайцеві: «Я буду спати, а ти розбуди мене, як щось забачиш». А заєць захотів спати і заснув. Міністр, побачив, що всі поснули, відрубав хлопцеві голову, забрав дівчину і веде її. Говорить дівчині дорогою: «Кажи цареві, що то я відрубав голови драконові, а якщо не так скажеш, то відрубаю й тобі». Пробудилися дичина, а хазяїн мертвий. Каже лев до вовка: «Я тобі наказував, щоб ти не спав». А вовк каже: «Я наказував зайцеві, щоб він не спав». Лишився винуватий заєць. Він каже: «Я винен, то я й воскрешу хазяїна». Побіг заєць і знайшов чарівну деревину. Як удариш гіллячкою з того дерева мертву людину, то вона оживе. Приніс заєць ту гіллячку, вдарив нею зарубаного хазяїна, і той ожив. Бере хлопець свою дичину, йде до тої самої корчми і питає корчмаря: «Що чути у вас у городі?» «Міністр побідив дракона, і цар віддає за нього дочку», – каже корчмар. А хлопець говорить йому: «Коли ще буде весілля, а ми вже їстимемо хліб, той, що буде на весіллі», – і наказує зайцю: «Іди до царевої дочки і скажи: хай дасть того хліба, що буде на її весіллі». Заєць побіг туди і говорить дівчині: «Наш хазяїн каже, щоб ти дала того хліба, що має цар на весіллі їсти». «Де ж він?» – питає дівчина. «У корчмі». Вона пішла до пекаря і каже: «Бери 4 хліби і неси до тої корчми». Пекар заніс хліб у корчму і віддав його хлопцеві, а хлопець каже корчмареві: «Це ще не все. Ми ще будемо їсти м'ясо, що цар на весіллі їстиме», і посилає вовка: «Іди скажи дівчині, щоб вона дала м'яса того, що цар на весіллі їстиме». Вовк пішов і сказав це дівчині, а вона сказала кухарю: «Беріть м'ясо і несіть до такої-то корчми». Кухар взяв те м'ясо і поніс до корчми. А хлопець каже: «Це ще не все. Ми ще поїмо тих солодощів, що цар на весіллі буде їсти». Та й посилає лева: «Іди до царевої дочки і скажи, щоб дала тих солодощів, що цар на весіллі буде їсти». Прийшов лев до дівчини, і наказала вона однести солодощі. А тут цар побачив, що в лева на шиї ланцюжок його дочки, і питає дочку: «Чого це твій ланцюжок у лева на шиї?» Вона каже: «Якщо хочете знати, то запитайте хлопця, хазяїна цьому леву, він у корчмі». Цар думає: «Тут якийсь секрет, дає він наказ запрягати коні в карету і їхати за хлопцем». Заходить кучер у корчму і запитує: «Хто хазяїн цієї дичини?» «Я хазяїн». Цар просив приїхати до нього. Сів хлопець у карету і поїхав до царя. Як забачила свого рятівника царева дочка, то сказала: «Тату, треба зустрічати його». Цар вийшов на двір, зустрів хлопця, запросив у палац. «Як це сталося, що ланцюжок моєї дочки опинився на шиї лева?» – питає цар. «Тоді наділа царівна ланцюжок на мого лева, як я побіду».
і хтось украв дівчину. Як я пробудився, дівчини не було. Що було далі? Питайте свою дочку. Запитує цар дочку, а вона розповідає. Цей хлопець мене врятував, а як ми заснули, прийшов міністр, зарубав його, а мені сказав, щоб я правду нікому не розказувала, бо відрубає й мені голову. Цар сказав, беріть міністра і вкиньте його до бугаїв. А в царя було 7 бугаїв. Вкинули міністра до тих бугаїв, і вони розірвали його рогами. Цар віддав дочку за хлопця і зіграли весілля. Жили вони після весілля, може, рік, а може й більше, і дуже полюбив цар зятя. Захотілося зятю на полювання. Збирається він, а цар каже, «Бери з собою кілька вояків, не заходь у такий-то ліс, бо хто туди заходить, назад не вертається». Поїхав він і забачив оленя, та й каже воякам, «Ви сидіть тут, а я дожену того оленя». Він до оленя, а олень утік у той ліс, у який цар казав не заходити. Зайшов туди царів зять і заблудився. Ходив він по лісі до самого вечора, і звірина за ним ходила. Увечері вояки вернулися і кажуть цареві, «Чекали ми його до вечора і не дочекалися, так і лишився в лісі». «Того лісу він уже не вернеться», – сумно сказав цар. А царів зять розклав у лісі вогонь і гріється. Чує, зверху на дубі хтось стогне. Подивився, баба сидить. Каже баба, «Я замерзаю». «То злазьте, зігрійтесь коло вогню». «Не злізу, бо боюся твоїх звірів». «Злазьте, вони вам нічого не зроблять». «Ні, боюся, я кину тобі гіллячку, а ти вдар своїх звірів тою гіллячкою». Так він і зробив, ударив своїх звірів, і всі вони стали каменями. А баба злізла і вдарила гіллякою його самого, і він став каменем. Узяла баба ті камені і покидала їх у яму, а в тій ямі лежало повно каміння, бо вони були не перші. А брат його захотів бачити, чи він живий. Іде до того ножа, дивиться, ніж заіржавів. Значить, брата живого нема. «Піду пошукаю його», – подумав брат і пішов. Ходив він, скільки ходив, та й зайшов у той самий город і у ту ж корчму, де брат його був. А корчмар подумав, що це зять царя, бо й дичина була така сама, та й розпитує, як той вибрався з лісу. Розказали вони усе один одному, і пішов хлопець до царя. Цар побачив його і теж подумав, що то зять, і дочка царева подумала, що то її чоловік. «Де ж ти загубив царську одежу?» – запитує цар. «У мене її ніколи не було». А вони думають, що він придурюється. «Піду я на полювання», – каже він. А цар йому, «То не заходь знову той ліс». «Добре», – каже. А як пішов, то попав і він у той ліс. Ходив цілий день, хотів вийти на край, ніяк не вийде. Довелося заночувати. Розіклав він вогонь, бо коло вогню і літом веселіше сидіти. Чує, на дубі щось стогне. Подивився вгору – баба. Він каже, «Злазь, я боюся твоєї звірини. Я дам тобі гілляку, і ти вдар їх. Я їх не бив ніколи і бити не буду, зла.
Він її не вбив, а лиш поранив. «Де мій брат?» – питає бабу. «Як не скажеш, то бачиш моїх звірів? Зараз лиш кавалки з тебе лишаться». Я перекинула його в каміння. «Перекидай брата в чоловіка, а як ні, біда тобі буде». І вона перекинула каміння у чоловіка й дичину, а в ямі ще багато каміння. Він і питає: «А то що?» «То теж люди були, то перекинь їх із каміння у людей». Вона почала їх перекидати, і багато народу вийшло з того яру. Хлопець наказав дичині: «Розірвіть бабу на дрібні шматки». Звірі розірвали її. Він кинув ті шматки на вогонь, спалив, а попіл розвіяв по вітру. Серед воскреслих були і царі, і міністри, і різні начальники, і всі чекають наказу. Він і говорить: «Хто звідки є, всі йдіть по домах». І пішли усі. Лишилися брати і дичина їхня. І розказав брат братові, як був у царя, і як його за царського зятя прийняли. Пішли вони в город. Той, що зятим у царя, купує царську одежу і собі, і брату. Прийшли до царського палацу. Царський зять пішов в одні ворота, а його брат у другі. Варта гукає: «Зять царів прийшов!» А від других воріт друга варта кричить: «Зять царів прийшов!» І зайшли вони обидва. Цар, цариця і дочка царева усі дивляться, котрий їх зять і чоловік, а вони однакові, неможливо розрізнити. Але тут царева дочка спитала: «Чия це дичина, що лев із ланцюжком?» «Моя, то ти і